А це до мене приїхав лірія дендрон або ж тюльпанове дерево. Я його вже трошечки розпакував, вчора часу знімати не було. Ось в такій він упаковочці був, координати продавця наприкінці відео. Коштував цей саджанець мені 250 гривень плюс 125 гривень доставка новою поштою. Так, ось такий красунчик. Дерево це виростає дуже-дуже великим. Давно я його хотів купити, але якось не попадався він мені на очі. І ось нещодавно це трапилось. Куди його саджати, я навіть уяви не маю. Десь біля забору, на краю ділянки, чи навіть за забором, буду шукати місце. Кудись я його пристрою, але куди, я поки що не знаю. Зараз ми будемо здійснювати розпаковку цікавого кипарисовика. Називається він сагуара. На честь кактуса названий, бо має приблизно таку ж цікаву форму. Так, координати продавця будуть надані у кінці відео. Ціна, в принципі, чого я його і купив, придбав, бо в мене вже один такий кипарисовик є. Це була ціна. Ціна була 300 гривень. 300 гривень, бо там залишалось два останніх. Вони були по 350, а у цього там ще якась тріщина на стовбурі. І мені його віддали за 300. Я вважаю, що це дуже вигідна пропозиція. Вигідно вийшла угода. Зараз подивимось, як він виглядає. Маємо такого саджанця. Виглядає причудово. Запакований був теж гарно. Приїхав в обрешітці. Горщик був приматаний скотчем до обрешітки, тобто нікуди не совався. Ще горщик був загорнутий у пакет. Зверху перематаний скотчем. Грунт не висипався. В принципі, пакування на висоті. Так, має от такий от приріст. Висотою десь пів метра. Чудовий саджанець. Добре, що я знаю, куди я його посаджу. Це вже йому великий плюс. А у цій коробці поруч із саджанцем, з кипарисовиком сагуара, знаходиться 4 кг сірки, яку я хочу закинути під гортензії, під лохину та під рододендрони і азалії. Думаю, що на один раз 4 кг має вистачити. Потрохи покидаю під кожного куща, а потім чи то восени, чи то наступного року цю операцію повторю. Буду потихеньку закисляти ґрунт, щоб не поспішати і не спалити коріння. З ліріодендроном трапилась цікава історія. Дерево це здорове, вимахує до 20-30 метрів, тому місця йому потрібно багато. Я думав, що я знайшов єдине таке місце, ось тут от біля забору. Майже на межі ділянки. Навіть прийшов сюди з лопатою, викопав лунку. Думав, що наступного дня тут його і посаджу, але потім проходив повз стару вишню, яка засохла, і зрозумів, що в принципі можна його посадити отут от з бочику, не чіпляючи цю вишню. Ну, відверто скажемо, варіант для лінивих і трішечки такий спірний. Але менше з тим, маємо що маємо. Саджати я буду його тут. Що з цього вийде, подивимося через роки. Але щось мені підказує, що все в нього буде добре, бо дерево виростає дуже великим, тобто має здібності до зростання. І в принципі
сподіваюся, що ця стара засохла вишня йому заважати не буде. Тим більше я ще не знаю, що з нею робити. Я її не хочу пиляти. Може, в якомусь вигляді я її такою залишу, запущу на неї плюща якого-небудь. Будемо подивитись. Пройшло 2 хвилини. Ліріадендрон посаджений на постійне місце. Тримайся, друже. Не можу сказати, що це ідеальне місце. Це явно не ідеальне місце. Але ти маєш це подужати. Так, а ще я посадив сагуаро на постійне місце. Сагуаро буде тут. Ось він. Він займе місце сосни Tiny Curls, яка гинула з моєї вини. Бо я її тиждень не діставав з упаковки, коли отримав на новій пошті взимку. І вона там потихенечку вкрилася пліснявою, хворіла, а потім гинула. Вибачай, крихітко. Такі були часи. Хоч картини з них малюю. Рундовий рік Гатне вирішив піти у ріст. Посаджений в минулому році, він вимахав сантиметрів на 20, а я очікував 1,2 м. Ну, в цьому році якось вже повеселіше. Я йому підкинув трохи добрива, в мене залишалося від підживлення малини, жменька яреміли. Я йому закопав під стовбура, ну і після серії дощів та теплої температури він пішов у ріст. Вже рази в 2 більше, ніж минулого року. Що не може не радувати. Для повного розуміння, де він посаджений.